хто здратував мій дух, і хто надав мені далекі скрил, і хто усунув страх мій смерті або долі. Хто розірвав ланцюг, хто широко розкрив ті ворота, що відкривали лише деякі пророки волі. Волі. Століття, роки, тижні, дні, години. Так, зброя, час, все їх потік у водоспаді. Мене не втримають вже ні діаманти, ані сталь брутальні. Віднині не підвласний я їх владі. Я звідси прагну хору повний віри. Небесні кришталі, мені вже піч не перешкода. Я розрізаю їх, я піднімаюся в нескінченність міри. А поміж тим, як все і в інших сферах, я проникаю в ефірне поле. Внизу я іншим залишаю вічність на паперах. Spheres. I penetrate the ethereal field, below to others I eternity to live on paper. Мене не, а поміж тим, як все і в інших сферах, я проникаю у ефір.